Але я... Кажуть, їх часто бачать у горах, в лісах, на узбережжі Чорного моря. Вони можуть бути голодними та стомленими, сплять в наметах, ходять у одностроях. Дівчата та хлопці можуть зі шматка дерева зробити ложку або зажини сплести мотузку і залізти на дерево. Вони вміють читати азбуку Морзе та можуть дати собі раду впродовж кількох днів у лісі. А ще вони люблять співати гуртом біля вогнища. Ей, пастули, ей, юнаки, життя не жарти, не казки, а праця, гори і негоди. Гартуємо ж наш гнацький дух, гнацьке гасло волеру, і що нам лихої пригоди, і що нам лихої пригоди. Привіт! Це подкаст «Іскра» від The Ukrainians. Мене звати Олексій Мацкевич. Впродовж 10 випусків ми говоримо з успішними українцями та українками, які свого часу були в скаутинговій організації «Пласт». Ми спробуємо зрозуміти, що означає бути пластуном, як «Пласт» формує особистість, навіщо він дітям та чому це важливо для України. У нас в гостях письменник, перекладач та один з авторів ютуб-каналу «Моя підпільна гуманітарка» Остап Українець. Сьогодні ми подивимось на пласт не з позиції дитини, яку привели батьки, а з позиції людини, яка прийшла в організацію вже в дорослому віці. Я насправді радий, що я потрапив туди не в підлітковому віці, бо якби я потрапив туди в підлітковому віці, я гадаю, що я б цим перегорів. Від надто багатьох факторів це б залежало. Це б залежало від того, який мені дістався виховник. Це б залежало, ну, я не був найбільш проактивною дитиною в підлітковому віці. Я був доволі типовим підлітком, і я підозрюю, що я б от вигорів цією тематикою, а те, що я потрапив в пласт у віці вже більш-менш свідомому, власне, дало мені стимул не розчаровуватися в цій організації, навіть попри те, що, ну, там, наприклад, є речі, які мені можуть не подобатись. У Франківську, будучи дитиною, Остап навчався у гімназії, де пластувало багато школярів. В юнацькому віці хлопець теж хотів вступити до організації, але каже, що тоді весь час його займали навчання, спортивні секції, від яких він не хотів відмовлятись, а також додаткові заняття з англійської. Він згадує, що знав про пласт, розумів, для чого ця організація, але й мав трохи упереджене ставлення до пластунів, адже вони завжди справляли враження зарозумілих людей, які знають про таборування краще за всіх, навіть якщо це не так. Вже після закінчення другого курсу університету Остапа запросили на пластовий табір інструктором. А потім, власне, потрапив на табір, і воно понеслось. Він потрапив на табір історичної реконструкції світанкові віхи в якості інструктора зі зброєзнавства і лучництва. От побачив табір, якого я не чекав, тому що мій таборовий досвід – це там умовна Смирічка у Миколичині чи де вона, і дитячий санаторій Ясень, власне, у селі Ясень. Це дуже прикольні спогади, я дуже люблю цей пласт свого життя, але пластовий табір – це було щось цілком відмінне, це був інший тип організації, це було середовище значно самостійніших людей, ніж я очікував, значно освіченіших і значно допитливіших. От цей пластовий табір дуже сильно підняв для мене планку очікувань від підлітків. Тобто з власного досвіду, з власного підліткового стажу, із людей, котрі мене тоді оточували, я від підлітків чекав значно меншого, ніж там побачив. Тому що коли, ну, в нас один із моментів на лучній вправності, лучництво 2, там якраз було спробувати виготовити власноруч лук. Звичайно, імпровізаційний, звичайно, що технічно який вийде, але до мене троє хлопців підійшли і після першого ж заняття і сказали: ми не хочемо робити лук, ми хочемо робити требушет. Можна? Требушет – це метальна машина, яку використовували в середні віки для руйнування оборонних мурів. Я такий: можна, робіть требушет, і вони зробили. Вони вбили на це от цілий табір, але вони його зробили. Він стріляв жахливо,
тому що фізику з них усіх не знав. Ну, знали, звісно, але недостатньо для того, щоб Теребушет почав стріляти. Інженери з них були такі собі. Але сам факт того, що їх це заїло, вони розібрались, як це робити, вони це зробили, мене дуже сильно вразив. Це наполегливість, якої я не чекав. Я, ну, з досвіду таборів, типу, табір — це місце, де вихователі, виховники і, якщо це санаторії, то ще й медсестри повинні розважати дітей для того, щоб дітям не було страхітливо нудно і вони випадково не заподіяли собі шкоди. А пластовий табір – це місце, де діти розважають і себе, і всіх навколо, і єдине, що треба робити, це, власне, пильнувати те, щоб вони не заподіяли собі шкоди, але це за цим уже якось приємніше спостерігати. Тобто на пластовому табір, ну, в Ясені там була умовна проблема пильнувати, щоб хлопці, котрих не пускають на дискотеку, не стрибали з другого поверху в кущі для того, щоб туди піти. А на пластовому таборі треба було пильнувати, щоб хлопці, яких послали в ліс вирубати дерево на щоглу, не зрубали сирого дуба, який може впасти і когось з них привалити. Це вже зовсім якось зовсім інший рівень підліткових викликів, з цим якось цікавіше працювати. Після цього табору Остап загорівся ідеєю вступити до організації. Він кілька разів подавав заяву на вступ, але якимось чином вона постійно губилася. З третього разу він таки вступив у Пласт і склав присягу у 2018 році. Остап якийсь час був виховником, але коли зрозумів, що не встигає, був вимушений відмовитись від цього. Однак він і досі є одним з організаторів все того ж табору – Світанкові віхи. Цей табір фокусується на історичній реконструкції. Та підготовка табору – це значною мірою вигадування історій, які ти потім будеш розказувати юнацтву, яке на табір приїде. І це ж класно. Це те саме, що писати книжки, тільки це не книжки, і ти їх потім не видаєш. Організатори світанкових віх не акцентують увагу на виживанні в складних умовах чи на фізичних навантаженнях, як то є на Легіоні, до прикладу. Навряд чи на цьому таборі можна побачити картину, як юнаки стоять з посудиною з водою в упорі лежачи. Але спортивні ігри, а також таборова рутина, коли треба збудувати літрину або польову кухню, все це обов'язково є в програмі табору. Для мене цей конкретний табір, Світанкові віхи, це місце, куди люди приїжджають, ну, діти приїжджають для того, щоб розширити свій світогляд і дізнатися більше про світ. І, ну, я на ньому своє завдання бачу якраз в тому, щоб максимально багато їм про це розповісти і спробувати їх запалити історією, культурою, фольклором, ну, тими речами, якими я сам горю. Є оця відома фраза «Пласт – це велика гра». А гра – це у визначенні, яке я сам поділяю, це добровільне долання необов'язкових труднощів. Зв'язок тут полягає якраз в тому, що гра, як добровільне долання необов'язкових труднощів, вчить тебе, готує тебе потенційно до майбутнього вимушеного долання труднощів, які ти не обираєш. Власне, цей процес гри, який пропонують світанкові віхи, він готує до багатьох, специфічних, скажімо так, соціальних взаємодій. Це можливість спробувати себе в ролі, ну, буквально героя в своєї історії. Наше психологічне становлення – це процес, в якому ми вчимося розповідати собі історії про самих себе. І ми в цих історіях зазвичай класні, тому що ми в цих історіях головні герої. Якщо ми робимо щось не так, то це, ну, нам не пощастило, обставини так склалися. Якщо хтось інший робить щось не так, то це переважно, ну, вони погані люди, щось от самі не хотіли щось робити. А рольова гра, вона навчає тебе на цю історію дивитися ззовні. Рольова гра будь-яка, і на Світанкових віхах, зокрема, це пародія на цей наратив, який ти собі розповідаєш. Це погляд на себе зі сторони. І він мені дуже подобається через поєднання якихось базових психологічних інструментів, які формують нас як особистість. І оце інформаційне навантаження у вигляді історичних і культурних пластів, на яких цей табір щороку вибудовується. Це там середньовічна Японія періоду Оди Нобунаги, це період ранньоколумбівської колонізації Нового світу. Це там от якраз період Роксоляни, це період імперії Олександра Македонського відразу після смерті Олександра Македонського. Це був наш останній табір, власне, на цю тему. Це речі, якими більшість дітей, які приїжджають на табір, самі б навряд чи зацікавились. Хтось взагалі,
а хтось найближчі там роки і роки. І це одна з речей, які можна показати, і головне, що це можна показати в максимально ненав'язливому і доступному для перетравлювання вигляді і формі. На світанкових віхах дітям більшу частину табору розповідають про конкретний часовий відрізок в історії, а останні кілька днів перетворюються на рольову гру. Пластуни проходять квести, виконують завдання, аби пройти сюжет рольової історії, яку Остап Українець склав з іншими організаторами табору. Вони стають персонажами гри, які дають різні завдання дітям. Виходить, така собі альтернатива комп'ютерній грі у реальному житті. Одні з останніх світанкових віх були присвячені віруванням корінних американців і фольклорним віруванням загалом. Великий вождь і за сумісництвом комендант табору Роман Задорожний загублений у світі духів. І він дійсно загублений, бо має неймовірно багато роботи. Завданням усіх шести племен, тобто гуртків, було його повернути назад. Для того, щоб його повернути, вони можуть взаємодіяти з величезною кількістю дієвих персонажів. Від якихось аналогічно ж духів до європейських поселенців, до європейських місіонерів, які десь там бродять, до міських божевільних. Кожен із нас, із виховників і інструкторів, із проводу табору, сам обирає собі роль, в якій він живе. В межах цієї ролі вигадує собі коротеньку сюжетну арку, і діти в межах цієї сюжетної арки виконують якісь завдання. Був хлопець, котрий взяв собі цілеспрямовано роль гранично абсурдну, і всі його завдання були максимально абсурдні. То ти до нього приходиш, він каже, що він тобі може допомогти в твоїх пошуках, але для цього ось на тобі перебери 2 кілограми гороху і квасолі. Одне на одну кубку, одне на іншу кубку. І це ще дуже хороша штука до якихось внутрішніх демонів і внутрішніх проблем самих дітей, тому що дехто чемно сідає і перебирає, бо це сказала старша людина. І доводиться казати, та гоу, та не перебирай, це ж не забий, лишися. А дехто відразу каже, та тьфу, я не буду цього робити, і йде кудись інде. Йде брати завдання в когось іншого. В нас, наприклад, була думка зробити їм в межах цієї рольової гри курси з фінансової грамотності. І вчити їх відкривати, оскільки цей табір має свою економіку, вони отримують тільки базовий реманент і провіант, і для того, щоб виживати впродовж рольової гри, їм же ж потрібно щось їсти і так далі, виконані завдання, крім іншого, приносять їм ресурси. І думка була навчити їх економіці. Тобто, щоб не було в нас, типу, ми емітенти їжі на таборі, ми її видаємо, і це все. Була думка спробувати їм показати, як працюють ази економіки. Ну і так, фінальне завдання, до якого, може, хтось один дойде, створити якийсь свій бізнес. Так, в перший же день, десь за 3 години після того, як ми почали давати завдання на економіку, діти самі відкрили казино. Я здивований, що в нас на другий день ніхто не дотягнувся і не організував фінансову піраміду. Юнацтво насправді страшенно дивує. І оце був той випадок, коли їхній сприт і їхня кебета випередили нашу власну фантазію і наші власні очікування від них. І це дуже круто. Тобто, коли ти тільки починаєш розповідати історію, а хтось з юнацтва, хтось з тих, кому ти цю історію розповідаєш, її підхоплює і починає розказувати, а якщо було так, і починає вести її вже в геть несподівані місця, і по суті змушує змінювати правила по ходу гри, але тут специфіка гри така, що це добре. Якщо хтось знаходить лазівку в твоїх правилах і починає вивертати їх на свою користь, це означає, що людина захопилася грою настільки, що вона вирішила цю гру підкорити собі. От десь так, якби в реальному світі існувала магія, вона б десь так і виглядала. Магія — це вміння змінювати правила гри на свою користь. І коли на таборі бачиш, що хтось сам, без нічиєї підказки, просто тому, що йому здалося, може це зробити, це кайф. Це людина, котра намагається пізнати, як працює світ, і їй це вдається. Остап каже, що в сценарії гри є завдання, виконавши які можна отримати ресурси і нагодувати своє плем'я. А є такі, що рухають тебе по сюжету. Сюжет 11-х світанкових віх — про вірування корінних американців до кінця не пройшов жоден гурток.
Але суть цієї рольової гри не в перемозі. В сюжет гри організатори зашили також і практичні навички, які допоможуть дітям у реальному житті. Діти, які приходили до мене і проходили мої завдання, бо я, як завжди, на цих таборах відігравав роль такого собі мутного тіпа, який дає їм різні завдання на знання. В мене, наприклад, мене неможливо було пройти без знання ботаніки, без знання там медичних рослин, без знання рослин, які вживаються в їжу. Помилився на моєму завданні, все, вітаю, ти отруївся, вертайся на свій підтабір і чекай 2 години, здається, в нас кулдаун якраз був 2 години. Діти ж бігали позмінно, щоб всі встигли і погратися, і щоб хтось при цьому варив їсти, умовно кажучи. Хтось потрапляв до нашого таборового лікаря, і таборовий лікар із них своїми завданнями просто знущався, тому що це були завдання на домедичну допомогу, звісно, знущався умовно. Це були завдання на домедичну допомогу. Якось так сталося, що з цього табору, з юнацтва, яке було на цьому таборі, з домедичною допомогою все було жахливо. І от вони це завдання просто провалювали. І це причина, до речі, з якої, по-моєму, ніхто й не дійшов до кінця. Тому що якраз сюжетна лінія лікаря вела туди, куди треба. І багато кому, насправді, це теж стало наукою. Тобто ти завалив, але заваливши, ти дізнався, як було правильно. Пласті дітям намагаються дати знання на конкретних прикладах. Остап Українець згадав історію, як вони перевіряли знання пластунів з домедичної допомоги під час одноденної прогулянки. Зробили їм таку підставу на дорозі. От, йдемо, йдуть вони по дорозі, стоїть машина. Стоїть машина, і за кермом сидить непритомний чоловік, напіввивалившись з відчинених дверей. Ну і потрібно надати йому домедичну допомогу. Якщо не помиляюся, з усіх 6 гуртків, які намагалися це зробити, всі 6 гуртків його убили. І всі 6 гуртків дізналися, чому вони його убили і що потрібно було зробити насправді. Хто з них понесе це знання далі і наступного разу, коли прийдеться до подібного, не вб'є людину, це вже питання інше. Ну, але завдання вчителя – дати знання, а не дати 100% гарантію, що те знання, яке він дає, точно закарбується в пам'яті навіки. В пласті є один ритуал, про який майже усі наші герої згадують з захопленням, але ми про нього ще не розповідали в жодному епізоді подкасту. Так от, в пласті є річ, яку називають диверсією. Остап назвав це взагалі святою справою, особливо тоді, коли на табір приїжджають в гості інші пластуни. Одного разу на світанкових віхах дівчата з табору імені Катерини Білокур вирішили влаштувати диверсію. Але у організаторів табору був свій план. Їхня задумка диверсії нам здалась надзвичайно банальною. Вони хотіли пробратись в інтендантський намет, взяти там капусти і повкидати її в намети молодшому юнацтву. Ну, типу, тому що молодше юнацтво ж спатиме, вони не чекатимуть, що їм в намет залетить капуста, і вони не зрозуміють, що станеться. Ну, але це нам це здалося дуже, ну, якоюсь неповною ідеєю, дуже умовною, такою якоюсь не до кінця продуманою, і ми вирішили зробити диверсію диверсії. Уже ми, як булава табору, дівчата пробралися, ми продумали сценарій цього всього надзвичайно ґрунтовно, зокрема з тим, щоб ніхто не постраждав в процесі диверсії. Дівчата пов'язали стійкових. Стійкові ж на таборі стоять, пантрують, щоб ніхто чужий не пройшов. Але цих дівчат вони вже бачили біля ватри, а це ще й було молодше юнацтво, котре до такого не дуже звикло. Ну, вони з ними щось розговорилися, тим часом дівчата їх пов'язали. Ну, натурально прив'язали до хреста, який стояв посеред табору. По-моєму, або до хреста, або до щогли таборової. Позаклеювали їм скотчем рота, і скотчем же ж примотали руки ззаду, так, щоб вони не могли рухатися. Зробивши це, дівчата йдуть в інтендантський намет, виносять звідти кожна по 2 головки капусти і тихенько йдуть до наметів, щоб їх кидати. В цей момент машина, захована за наметом з реманентом, якої вони не бачили, вмикає фари, дівчата опиняються в світлі фар, не розуміють до кінця, що коїться, і позаду них в лісі в цей момент заводиться бензопила. Насправді мотокоса, але за звуком як бензопила, це, ну, абсолютно безпечна мотокоса, з неї все знято, вона не може нікому зашкодити, але з нею в руках вибігає хлопець у масці, в якомусь дуже дивному балахоні незрозумілому, і починає бігти на них.
дівчата, панікуючи, починають тікати від нього повз намети. І тут якби перевірити реакцію юнацтва, тому що це ж це алярмова ситуація. Кожен, хто розуміє, що коїться, повинен там засигналити алярм на алярмі. І його сигналять відразу ж, як тільки це стається, свистять алярм. На алярмі юнацтво повинне максимально швидко зібратися, вийти для того, щоб дати раду тому, що відбувається, щоб послухати там на команди проводу табору. Але табір в цей момент вимирає. Намети стоять і не рухаються. Ми чуємо, що там прокидаються люди, але тільки з одного переднього намету, де ночують найстарші, так розсовується зіпер, звідти висовується заспана голова, бачить цього хлопця з мотокосою і ховається назад. І минуло, по-моєму, 25 хвилин, поки ми всіх зібрали. Ну, причому як? Дехто не прокинувся взагалі. На декого це, типу, от взагалі нульова реакція на все, що відбулось на таборі. А дехто прокинувся і взагалі настільки не зорієнтувався в ситуації, що вирішив, я пересиджу цю ситуацію тут в наметі. Але потім, коли всі вилазять і всі такі, от всі вже зібралися, нарешті через 25 хвилин, тобто якби це була справжня людина з бензопилою, вона зробила б уже все, що їй треба за цей час, люди перераховуються і двох людей бракує. Ще раз і знов двох людей бракує. Питання, кого бракує? Кого нема? Подивіться, чи є ваш сусід. Всі такі, ні, всі є, що значить когось нема? Всі є. Перерахуйте ще раз, перераховуються, знову двох бракує, і тут до когось доходить, що двоє стійкових, ті, котрих прив'язали до щогли, досі прив'язані до щогли. Табір прокинувся, вишикувався, всі такі впевнені, тут всі є, в цей момент двоє їхніх же ж сидять під щоглою, прив'язані з заліпленими ротами за 3 метри від них. Просто нульова реакція. Це найприкольніше з того, що я бачив, бо це якийсь такий, ну не те, щоб дослід із соціальної взаємодії. Це по суті дослід із соціальної взаємодії, із реакції. Подивитися, наскільки готові до екстрених, непередбачуваних ситуацій, і виявляється, що не готові. І насправді, що ми собі довели? Абсолютно нічого. Ми дізналися, що в ситуації, до якої не готовий ніхто не готовий. Ми могли цього і не робити, але воно насправді дуже сильно воно дає рольові приклади. Воно дає якісь референтні точки, щоб коли стається реальна проблема, на них можна було покликатись, можна було випрацювати реакцію. Диверсія – рольова гра, в межах якої діти пізнають історію і отримують навички з домедичної допомоги, або вчаться готувати в польових умовах. Всі ці речі формують дітей та, на думку Остапа, допомагають їм всебічно розвиватись. Пласт, як організація, принаймні в моєму досвіді, і суто теоретично, якщо почитати програмні документи, ставить собі за мету в першу чергу всебічний розвиток. Всебічний розвиток – це річ надзвичайно корисна, особливо враховуючи, наскільки атомізована сьогодні може бути діяльність, наскільки легко вхопитися за все, ну і в підсумку не вивести нічого, або вивести, тут уже кому як пощастить. От організація, яка націлена саме на всебічний розвиток, яка дає тобі можливість говорити про там політику, культуру, музику, літературу, спорт, і це все на практиці в межах двотижневого відпочинку, це абсолютно безцінна організація, просто тому що а куди іще віддавати дітей з тим, щоб вони розвивалися, не вивчали, як робити ікс, там малювати, співати, грати на фортепіано, а саме розвивалися. Пласт – це інституція, яка допомагає формувати дітей як дорослих людей. Як на мене, Пласт, власне, будується на тому, що він ставиться до дітей, до юнацтва, як до дорослих людей. Цим, як на мене, в Україні не займається більше ніхто. Навіть школа, котра мала б, по ідеї, це робити, але здебільшого не робить. Для мене цінність Пласту саме в цьому. На цьому все. Ви слухали пластові історії Остапа Українця. Мене звати Олексій Мацкевич. Це був подкаст «Іскра» від The Ukrainians. Почуємось. Ей, пастули, ей, юнаки!